Переможців другого туру конкурсу наукових робіт Малої академії наук урочисто привітали в обласному палаці творчості учнів. 120 юнаків та дівчат отримали грамоти, нагороди та можливість презентувати свої напрацювання на всеукраїнському рівні. Сьогодні Мала академія наук у Миколаєві нараховує 52 секції і більше 400 учнів. Щороку кількість починаючих науковців зростає. Напрямки діяльності найрізноманітніші. Усіх школярів, які там займаються, поєднує бажання розвивати науку. Сьогоднішні діти надзвичайно інтересні тим, що вони багато до чого спроможні в науковому напрямку. І нас це задовольняє, тому що на сьогодні у нас наші навчальні заклади, ну, все ж таки, не мають достатньої кількості для конкурсу випускників шкіл. Кожен із номінантів вже отримав право, не проходячи ЗНО, вступати до найпрестижніших вишів країни. Розробки школярів братимуть за основу для своїх досліджень науковці. Подібну співпрацю запропонували і Наталі, яка займається у секції ентології 2 роки. Мені здається, що це невід'ємна частина кожної людини, кожного українця вивчати історію. І якщо ми не будемо знати історію, то, звісно, в майбутнє ми не зможемо піти, як кожна людина, поважаючи себе. Цього року на розвиток Малої академії наук з державного бюджету виділять удвічі більше грошей. Посприяли цьому депутати, які у Верховній Раді представляють Миколаївщину. Я вважаю, що Мала академія наук Миколаївщини повинна здобути більшу увагу серед депутатського корпусу. Ми повинні подбати про створення окремого підрозділу територіального відділення Малої академії наук з тим, щоб тут по-справжньому ми могли не тільки готувати прекрасну молодь, але створювали умови для того, щоб знання, які формуються тут, вони знаходили якомога ширше розповсюдження. Переможці другого туру конкурсу робіт Малої академії наук відправляться до Києва. У столиці відбудеться зустріч кращих представників наукової молоді з усієї України. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.